Доброго дня ще раз усім. Сьогодні ми продовжуємо лекцію «Евклідові простори», друга частина. Значить, минулий раз ми поговорили, що таке «Евклідові простори», і нам для цього треба знати, що «Евклідові простори» – це векторний простір над полем дійсних чисел, на якому визначена, на якому задана додатньо визначена симетрична білінійна функція. Так, мене добре чутно? Екран нормально видно? Так, вас добре чутно і все нормально видно. Добре, тоді поїхали. Так, значить, Евклідів простір, він позначається окрем спеціально на позначення літери Е подвійна. Значить, це дійсно векторний простір, на якому задана додатньо визначена симетрична білінійна функція. Значить, минулий раз ми розглянули матрицю Грама. Так, її визначник на рівні Скошебуняковського, теорему Піфагора на рівні трикутника, теорему про те, що ортогональна система векторів є лінійно незалежною, і процес ортогоналізації Грама-Шмідта, а також процес ортогоналізації Грама-Шмідта, а також розглянули, що таке ортонормовані базиси, ортогональна матриця. Так, сьогодні розглядаємо, їдемо далі. І так, значить, нехай у нас задано У деякий підпростір евклідового простору Є. Так, зараз я перепрошую, бо народ поступово приєднується, я їх додаю. Значить, у підпростір евклідового простору Є. Значить, за теоремою 112, давайте на неї подивимось. У нас будь-який підпростір У, він скалярний добуток у нас є невиродженою функцією, так? Минулий раз ми говорили, тобто, точніше, позаминулий раз ми говорили, що скалярний добуток функція невироджена, тобто є ранг дорівнює n. А отже, на всьому просторі вона, а отже, на будь-якому підпросторі вона також є невиряджена. Отже, якщо ми беремо деякий підпростір У, він є невиродженим, і тоді ваш простір евклідів є, розкладається в пряму суму цього підпростору і його ортогонального доповнення. Так, я перепрошую, зараз ще пів хвилинки. Так, нормально, да? От. Значить, наш підпростір Є розкладається в пряму суму підпростору У і його ортогонального доповнення. Значить, це означає, що кожен вектор X з евклідового простору Є має одне зображення у вигляді. Проекція вектора X на підпростір У і ортогональна складова вектора X на відносно підпростору У. Картинка, тут має бути звичайна картинка, тобто ви берете площину і якийсь вектор у вас знаходиться під кутом. Тобто звичайна стандартна картинка, коли ви вектор, один кінець вектора лежить на площині, а початок вектора лежить на площині, а кінець ви проєктуєте на площину. Отже, розкладається в суму наших проекцій і ортогональної складової. Добре. Значить, відстання між двома векторами x і y в евклідовому просторі ми визначимо як норму різниці цих двох векторів. Тоді відстань між будь-якими двома підмножинами x, y з простору є, ми визначимо як
найменша з відстані між точками X і Y. Як найменша відстань між точками X і Y. Так, і тепер, значить, теорема 123, значить, нехай у зараз хвилинку,